Жоден вчитель 50-го виборчого округу не залишився без уваги. Загальноміські урочистості пройшли у Добропіллі, Мирнограді та Покровську. Сегодня было очень приятно поздравлять всех педагогов нашего избирательного округа, город Доброполье, Добропольский район, город Мирноград и, конечно же, город Покровск с таким замечательным профессиональным праздником – с Днем работников образования. День работников образования, наверное, самый добрый и самый светлый праздник осени. И сегодня, конечно же, видя лица наших педагогов, видя улыбки на их лицах, хочется пожелать им прежде всего, конечно же, здоровья. Здоровья, терпения, мира, добра. У Мирнограді концерт, присвячений Дню вчителя, пройшов під патронатом та за підтримки народного депутата України Євгенія Геллера. Адже одним із пріоритетних напрямків його роботи є турбота про підростаюче покоління. Сьогодні прийміть саме лучше, саме теплі пожелання від імені народного депутата України Євгенія Борисовича Геллера. І, звісно ж, в педагогіку не приходять посторонні люди. Туди приходять люди, дійсно, чиє призвання – ім'я учитель. І тільки подумайте, скільки дійсно смисла вложено в це замечательне слово. Ви – мудрі, добрі, талантливі. Ви зустрічаєте наших дітей і стараєтесь в них вложити все найкраще. Поэтому вам почет и уважение. С праздником вас! Мира, добра, улыбок и ярких ежедневных впечатлений. Найкращі представники цієї професії отримали грамоти та цінні подарунки від народного депутата України Євгенія Геллера. Багато теплих слів лунало зі сцени Палацу культури на адресу людей, які все тепло своїх сердець віддають дітям. У Мирнограді працює більше тисячі педагогів. Всегда мечтала с детства посвятить свою жизнь именно работе с детками. Я очень люблю деток, я горю детками. И все, что у меня есть, свои знания, свою любовь, душевность, хочу отдать именно своим деткам, подрастающим поколениям. Моя профессия – это моє життя, минуле, теперішнє і, звичайно, майбутнє. Перебуваючи в інших якихось установах, мене дивує, як можна витримати цілий день в такій тиші, бути нікому в деякій мірі непотрібним. Тут ми завжди необхідні, потрібні не тільки під час навчально-виховного процесу, але й після того. Але на цьому приємні сюрпризи не закінчилися. Урочистості з нагоди професійного свята освітян продовжувалися яскравим концертом у Покровську. І тут також кращі представники цієї мудрої, доброї та вічної професії були відзначені грамотами та цінними подарунками від Євгенія Геллера. Прекрасним сюрпризом для всіх освітян став ще один подарунок від нардепа – виступ відомих українських співаків Богдана Щирби та Олександра Кривошапка.